Літо, спеко. Доволі часто батьки залишають відкритими вікна в дитячих спальнях під час денного сну малечі. А самі зі спокійним серцем йдуть займатися своїми справами. І ми вкотре закликаємо – не робіть цього, адже москітні сітки – доволі ненадійна конструкція. Діти, прокидаючись, підходять до вікна, спираються на сітку і випадають назовні. Тільки у Харкові з початку літа сталося 5 таких випадків. Як вберегтися від трагедії, знає Тетяна Доцяк, її матеріал за 5 секунд. Салтівка, 26 червня. Дворічний малюк грався на підвіконні і впав з 9-го поверху. Загинув миттєво. У поліції кажуть, вдома були батьки хлопчика, бабуся, дідусь. Не вгледіли. У Куп'янську наприкінці травня загинула 5-річна дівчинка. Сперлася на москітну сітку і випала з вікна. Схожі історії в Балаклії та Лозовій. Там, на щастя, дітей вдалося врятувати. Останній випадок трапився тут, на Олексіївці, кілька днів тому. Однорічна дівчинка випала з он того вікна на 4-му поверсі. Як з'ясувалося, бабуся відволіклася лише на хвилину. Маля здерлася на крісло, потім на підвіконня, сперлася на москітну сітку та не витримала навантаження і відірвалась. Дитина полетіла вниз. Непритомну дівчинку доправили до реанімації. Захожу, там бабушка, там, здравствуйте, двері відкрита, бо забігаю, говорю, у вас ребенок так нам випав, вона стоїть, що як, говорить, ти який ребенок, давай вискати по квартирі, не можеш знайти. Ребенок, ну, внизу валяється. Перелом стегна і травма грудної клітки. Дівчинка досі в лікарні. Такі випадки шокують. Та кількість постраждалих щороку стабільна, кажуть у поліції. І все через легковажність дорослих. Перше умови – це розміщення мебелі непосередньо вблизі відкритих окон, що дає дитину можливість безпрепятственно забратися на вікно, тим самим випасти з нього. Друга причина – це легкомислие со стороны взрослых, которые считают, что москитная сетка может защитить от выпадения ребенка. Якщо навіть легко натиснути, сітка полетить вниз. Вона захищає тільки від комах, наголошують виробники вікон. Тож розробили захисний механізм, який легко прикріпити навіть на вже встановлене вікно. І без ключа воно не відкриється. Та замовляють їх одиниці. Ми можемо відставити вікно в відкинутому положенні, зафіксував ручку. Тобто дитина вже не може повернути в положення відкрито. Психологи ж радять не дозволяти дітям гратися на підвіконні навіть під наглядом дорослих. А якщо маля намагається прочинити вікно, взяти за руку і сказати «стоп, не можна». Вже за кілька повторів у дитини виробиться рефлекс і вона запам'ятає заборону. Пояснити про небезпеку можна і під час гри. Чому б не воспроизвести обычную ситуацию, когда кошечка играла, залезла на подоконник, ходила по внешней стороне, оступилась и упала, и забила ножку. Та головне – пильнувати за дітьми. Їм усе цікаво, і природна допитливість може перебороти обачність, кажуть психологи. Тож навіть хвилина без нагляду може стати для малюка фатальною. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».